Милосердной свою спасила и отвлечься не отгуби. Добро твое житё наполнит, и распрямятся твои крылы, як у птушки. И он не пустит завтра вины, долго не принимая зла, памятая, что мы попел, Господи, нас спервай, душа моя для Пана, и все, что во мне есть, имя Его святое, спервай, душа моя для Пана, про Его ласки не забывай николи, спервай, душа моя для Пана, все, что во мне есть, имя Его святое, спервай, душа моя для Пана, про Его ласки не забывай николи, спервай, душа моя для Пана, все, что во мне есть, имя Его святое, спервай, душа моя для Пана, про Его ласки не забывай николи. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и Его Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с вами усими. И с Духом Твоим. Подчас этой святой мши молимся с подякой Пану Богу за отрыванные ласки и о дальнейшем благословении для семьи Садовских Жук. А так само, как добрый и милосердный Бог оборвал потребными ласками, а Мать Наисвятейшая опековалась. Дорогие братья и сестры, покорно просим Пана нашего, как освятил эту воду, якою мы будем окроплены на вспомин нашего Христу, нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте Христу. Усемогутний вічний Божа, Ти пождав, как праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі і отримали дар життя вічного. Просим Тебе, благослови эту воду, якою ми хочемо бути умацовані у Твой день, Пане. Обнови нас животворчою кровью Твоей ласки и оборони нас от всякого зла, якое погрожает души и телу, как прибавишь чистым сердцем, наблизиться до Тебе и отримать Твое славление. Образ Христа, Пана нашего. Смилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, просветлую евхаристичную офяру, учились нас годными брать удел небесной гостини Его благодарства.
Хвала лишення Богу, а на землі супокою глибокої волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, землей, хвалы Твоей, Пане Боже, Бога небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне всенародный, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Panie Boże, Pana Boży, Synie Ojca, jaki dajesz na sobie i światu, zmiłuj się nad nami. Jaki dajesz na sobie i światu, przyjmij nasze jaki sędzisz Ojca, zmiłuj się nad nami. Błogolity święty, Ty nasz Pan, Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalę Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Божа оборонця всіх, хто на Тебе спадается, без Тебе нема нічого моцного, нічого святого. Отули нас Твоей милосердностью и научи нас мудро користаться земными добротами. Капяные ли нас до добра вечного, Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владаешь едности Духа Святого, Бог разум все, який вечный. Amen. Читання книги Виця. У ті дні Пан сказав Аврааму: «Возмоцнився крик супред Содома и Гоморры, и грехи ихние стали вельми тяжкими. Сойду и погляджу, ты сапраўды чыніць згодна з раками, якое доходит до мяне ціне, я даведаюся. И повернулись мужи гэтые, и пошли в Содом. Авраам же яшчэ стаяў перед Паном. Наблизившись, Авраам сказал: «Няўжо ты загубишь справедливого разом с негодником? Коли знойдется в городе 50 справедливых, няўжо ты загубишь и не пошкодуешь город для 50 справедливых, коли будут у іх? Не раби гэтак, каб завет справедливого с негодником, и ученица справедливым, як с негодником. Не раби так.
Ти ж суддя всей земли, не чинить правосудия. И Пан сказал: коли я знайду в городе Содоме 50 справедливых, то я дарую усему городу для их. И сказал Аврааму отказ: вот я, будучи пылом и попелом, отважуся говорить с Паном. А что, коли до 50 будет не ставать 5 справедливых, знищу, что есть город за 5? Я сказал: не знищу, коли знайду там 45. І знов каже йому: може, знайдеться там 40? І він сказав: не вчиню і для 40. І сказав: нехай не гнівається Пан мой, коли скажу: може, знайдеться там 30? І він сказав: не вчиню, коли знайду там 30. І сказав: ви же я прийшов говорити з Паном: може, знайдеться там 20? І він сказав: не зруйную для 20. І сказав: прошу, нехай не гнівається Пан мой, коли скажу ще раз: може, знайдеться там 10? І він сказав: не знищу 90. Это Слово Божие. Пан не почув, коли його покликав. Пан не почув, коли його покликав. Славлю тебе всім моїм серцем, бо ти свою слухай. Читання послання святого апостола Павла до Колосянам. Брати, поховані у Христі разом з Єсусом, ви воскресли, так само у їм, дякуючи віри в діяння Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, мертвих про грехи і неоправдання тіла вашого, він оживив разом з ним, дарувавши усі грехи. Він стер запис наших долгов, відносних постановок, які був супроть нас, і скасував його, прибивши до крижа. Это Слово Божие. Аллилуйя.
Świętego Ewangelia powodle Łuki. Калі Езус быў у пэўным месцы і маліўся, і калі вырастаў, адзін з вучняў ягоных сказаў яму: «Пане, навучы нас маліцца, як і я навучыў сваіх вучняў». Езус сказаў ім: «Калі моліцеся, кажыце: Ойча, нехай свеціцца імя Твоё, нехай прыйдзе валадарства Твоё, хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам грехи наши, бо и мы отпускаем кожному должнику нашему, и не уводь нас у спокусу». Затым сказал им: «Хтось з вас, маючи сябра, пойдзе до яго ополночи и скаже ему: Дружа, позыч мне тревогу, бо сябар мой з дороги зайшов до мяне, а у мяне нема чаго даць яму». А той знутры скаже ему в отказ: «Не турбуй меня, двери уже замкненные, и дети мои на ложку со мною. Не могу встать и дать тебе. Кажу вам, коли он не устане и не даст ему за того, что той сябра ягоны, то за настойливости ягоной устане и даст ему, кольки потребує. И я вам кажу, просите, и будет дадено вам, шукайте и знойдете, стукайте и отчинять вам. Бо кожний, хто просить, отрымливая, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому отчинять. Коли у нейкого з вас, батьки, сын попросить рыбы, ці той подасть ему змея? Або коли попросить яйка, ці дасть ему скорпиона? Ті ж вы, будучи злыми, умеете давать добрые дары детям вашим, тем больше Отец Небесный дасть Духа Святого тим, хто попросить в ім'я Його. Це слово Пана. Сьогоднішнє Слово Боже говорить о том, що являється фундаментом християнства. Можна робити добрі учинки, добрі речі, будувати різні речі, бути добрим чоловіком для другого. Але коли нема гэтага, про що сьогодні говорить Слово Боже, так це тільки навірить на свою хвалу, а може хтось зауважив. Перше читання, другое Євангелія говорить нам про молитву. І в другий спосіб, сьогодні ми хочемо гэту молитву поглядіти, як гэта робить Авраам. Сьогодні ми прочитали, що Пан сказав Аврааму: «Узмоцни крик супроть Содому і Гоморі». Чили прийшов Бог згладити Содому і Гомору. Чому? Як це відбувалося? У такий сам спосіб, як і тиждень назад, не пам'ятаю, чи ви пам'ятаєте, як ми читали, Авраам сидів під дубом Мамра. Был сам сироток дня, самая спекота была. Авраам же тоді имел 90 годов. 30 годов тому назад было першее обещание, якое зложил ему Бог, что твое потомство будет вельми великое. Авраам же 30 годов чекає, потом пам'ятаємо, було порівняння, где так велике, як піску на берегу моря, а за третім разом як зорок на небі. І хтось ніби сказав: Авраам же сидить, чекає, нас кожен завтра чекав. Хтось нам обіцяв, ми весілля чекали. Ну, коли він це зробить, коли прийде? Або хтось молиться і так само чекає: Пане Боже, вже 20 років молюся, а чому ти мені це не даєш? Сидить, Авраам так не чинить. Хоч Авраам отримав волю від Пана Бога, само слово обіцяння, поглядите, що він робив. Він сидів під дубом і виглядав, в який спосіб виконати, як відбулася воля Пана, яку йому обіцяння булося. Самим Богом дадено. І так сидячи, Авраам, не розважаючи над своїм, а розважав над своєю бідою і зайшов би у психологічну яму, з якої б тяжко було б вийти в тому краю. Може, навіть своє життя добрав, бо Бог обіцяв, тут нічого не має. Сказав: я безнадійний чоловік, і рот не справить ні одної, чи ми говоримо самі на себе, тому що з цим не дається. Авраам на цьому не зацикливається. І він глядить у перспективу. І здалека, пам'ятаємо, бачить трьох сподорожних людей. Він ще на початок і не ведає, що це було. Він тільки бачить трьох сподорожних людей. Наперед доходить до них близько, постановив, що хоче запросити в гостину. Коли приходить, наперед ти бачиш, що це воно. Запрошає в гостину, робить витравлений, виставлений обід.
І па прыкладу гэтага запрашэння Авраама, не ведаю, чи хтось з вас трымаў у руках ікону Троицы Святой Рублёва. Паводле гэтых слоў, якія былі прачытаныя, гэта ікона была намаляваная. Варта сабе прыйсці, бачыць, загубіць ікона Троицы Святой Рублёва. І паглядзіце, дакладна сядзяць 3 анёла у гасціне Авраама. І Авраам да гэтых 3 анёлаў не будзе звяртацца. Вы ходите ко мне, скажи, Пане, это одного. Ён тады усвядоміў, што Бог прыйшоў у 3 асобах да яго. У 3 асобах прыйшоў. Пане, не обходи мой дом кругом, пойди за меня. И памятаем, пасля гэтай гасціны гэтыя 3 анёлы паабяцалі, што за год твоя жонка будзе мець дзіця. І вось год прайшоў, мінуў год, да Авраама прыйшлі 3 анёлаў, они прыйшлі ўжо ў другой справе. Прыйшлі ў справе знішчыць Содому і Гамору, бо там нема нічога. Ну і Авраам, як пашлі ўжо дваіх знішчаць, Авраам начал торговаться с Паном Богом. Это приклад нашей молитвы. Хтось тебе сказал, мы маем шукать и выконать волю Пана Бога. Так. Але мы эту волю Пана Бога можем удосконалять. Мы можем ее трошки изменять, и будем тогда ответные, как Авраам. Не одной чего, а что в этом Святым Писании. Это не только наша молитва верная, такая, как мы, Пане Боже, как все было с Твоей волей. Але так само, как и треба, как нам разменено. И поглядел, Авраам торгуется, как на рынку. 50, 45, 40, 30, 20, 10. И говорит, Пане Боже, як там знойдеться, Пан говорить, навіть як я знайду там 10 справедливих, не знищу этой городи. Там 10 не было. 10 не было. И Авраам зрозумел, что людскость собрала 10 отвернулась от Пана Бога. И идем далее. Сегодняшним, как зразумець гэта, трэба прыняць паставу, пра якую мы праспявалі у псальме. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. А калі узнёслы Пан бачыць пакорнага. Узнёслы Пан, который глядзіць высока, бачыць пакорнага. Трэба прыняць паставу пакоры. Хтось тебе сказаў, что Авраам быў пакорны, торгуючыся з самым Богом. Быў пакорны. Бо каб удалося Аврааму ягонай молитвай да Пана Бога ацаліць за гэтыя 2 гарады і за 10 чалавек, ён бы гэта не прыпісаў сабе. Не сказаў бы, гэта я выпрасіў, хадзіў, гэта я у вас уратаваў, хадзіце ўсе кляснуйце ў дамоне, будем танцаваць, весяліцца. Не, ён так не сказаў. Ягона пакора праявлялася тым, што гэта бы ён заўдзячваў Пану Богу. Гэта не ёсць пакора. На ўсё, што мы можам вымаліць, мы можам вымаліць дзякуючы Пану Богу. Не дзякуючы сваім намаганням, так, мы молімся, просім, але дзякуючы ласцы Пана Бога мы можам гэта ўсё змяніць. Бо гэта нам дадзена. І гэтая пакора нам таксама патрэбна у шуканні Пана Бога. Дзе яго шукаць трэба? Вось важнае пытанне. Білл Грам калісьці напісаў такую гісторыю, сапраўдную гісторыю, што адзін знаёмы ішоў пэўнага разу і заўважыў трохи п'янага чалавека, які, як аказваецца, згубіў партфель з грошамі. Ну і шукаў такі партфель, ходзячы пад лятарняй, пад лампачкай, дзе свяціла. Падышоў гэты незнаёмец да гэтага чалавека і пытае, а што ты тут шукаеш? Ну я згубіў партфель. А чи ти його тут згубив? Ні. А чому тут шукаєш? А тут ясно святого. І ми часами так хочемо Пана Бога направити на те місце, де нам подобається. Как мы там его нашли, как там наше ангел справа рассказал такий спосіб. А часами треба вийти путем на ту наше життя, там, де ми не чекаємо, таке перемінив наше життя. А як це відбулося, ми повинні навчитися справдної постави молитви. І коли той справдної постави молитви говорить сьогоднішнє Євангеліє. Погляньте, коли вучні питають у Єсуса Христа, як він навчив їх молитися, чи тоді, коли Єсус Христос розмножив хліб, а може оздоровил, а може виганяв злих духов? Ні. Погляньте, перший сказ сьогоднішнього Євангелія з'являється ключом до сьогоднішньої моєї галілії. Єсус, коли був у певному місці і молився, і коли перестав, один з учнів його не сказав йому: «Пане, научи нас молитися, як і Ян навчив своїх учнів». Czyli коли попросили, коли бачили, як Єсус Христос молиться.
Мы вельмі часто хотели до кагосьці там вярнуць, кагосьці змяніць, шмат рэчаў сказаць, шмат слоў прыгожых, але гэта не так дзейнічае. Иисус Христос мучит апостолов молитвы, дякуючи своей поставе, он сам молится. И апостолы зауважали, что когда Иисус Христос вертался с молитвы, нават може и не спал целую ночь, а вертался отпочивший. Як это? Не спал ночь, працевал столько дней, только столько людей, понимал, столько размовлял, и шел на молитву, вертался. Я бы поспал, 12 годин, отпочил нормально. Но нет. Апостолы зрозумели, что Иисус Христос берет свою силу и свою энергию для виконання справ Божих з молитв, з розмови з Паном Богом. І в який спосіб він учить апостола молитися? Та як молитва «Отче наш» навіть довго, можна її думати способно, а тільки на дві речі звернув, найважніше. Перше, це перша частка, яка служить прославленням Пана Бога. У Євангелії по Богу Яна є найбільша молитва Пана Ісуса, найдовжейша. И там есть так само вельми великая частка прославления Пана Бога. Сам Пан Бог прославляет Бога Отца за все, что Он учинил, что Ему дал, за всех людей, які поставил. А затем только в другой части этой молитвы Пан Иисус будет просить за апостолов, за тех, кто будет, дякуючи своей наверное, за увесь костел и за всех людей. Вот таких это способ будет Пан Иисус молиться. А не на початок есть цель, как мы умели зауважить Пана Бога. И это столько, что я хотел сказать. А теперь эссей через крут этого всего. По-перше, как мы, так как Авраам, были упарты в молитве и умели быть на уровне Авраама. Что я могу делать в такой молитве? Бессильность пускай. Но когда мы молимся в одной и той самой интенсити годов, там уже так молимся более-менее. А когда приходится якоїсь нещастя, якась проба, і ми не можемо розказати, нам ніхто не може допомогти, тоді наша молитва на коленях на вельми жарлива, вельми моцна, вельми віддана. Чи так не є, так є, я думаю, ні один із вас, хто вийшов сюди і сказав би приклад, де дякуючи такій молитві, видається, що було не по-людську, не вирішаємо, а такі справи розв'язалися. По-другое, как на молитву мы умели принять восстав покору, то что и говорит Псалм. Но только покорный человек может зауважить Пана Бога. По-третье, так как послание святого апостола на Колесана, когда я не умею молиться, когда мне тяжко молиться, тяжко найти в себе охоту або засиротиться на молитве, как я умел поглядеть на то, на что святая Павел апостол в послании к Галатянам, как я умел убачить Иисуса Христа укрыжованного, а затем звездного повстана. Czyli звернуть свой погляд на крышу и разуметь, что сам Бог за меня терпел, когда мне незвычайное житье и перебороть разные тяжкости, которые сейчас на свете. И по-четвертое, то так говорить Слово Божие, как мы не словом учили кого-то, а не прикладом, а не першей жертве, как мы умели зауважить в нашем житию Пана Бога, за это Его прославлять. Веру в одиного Бога, а и Творителя неба и земли, всякого вашего имя вашего, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца нароженного, ведущими веками, Бога от Бога, светло от светла, голоса правдного от голоса правдного, нароженного, а не скорого, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего славления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похоронен, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, садись праворуч Отца, и снова придет в славе, судить живых и померных, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Анна и Животворцу, яки Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовляв праз пророков,
веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и шагаю в воскрешение помилуй и життя вечного в будущем свете. Z wierą uspałczej mocy Jezusa Chrysta, для ciągle z Jego pośrednictwa do Boga i za nasze wspólne modlitwy. Молимся за святый костел, чтобы его вера, надея и любовь показывали свету шлях до Божьего царства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, чтобы под керівництвом Духа Святого он содействовал умацеванию сирот христиан, сопроводной едности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за керівников держав, как вирішаючи тяжкі проблеми, і вони керувалися принципом огульного добра до всього громадства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за малых людей, яких розпускаються проповідувати добру новину о Божому владарстві. Как в ділі його, вони змогли покинути все і знайшли в этом заправное счастье. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об добром надворе, на час столетнего жнива. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, и денег угодно святої літургії, щоб ми умели дякувати Богу за отриману від Його допомогу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся у інтенцію, яку спроводиться свята і час подяка і Пану Богу за отримаné ласки, а в дальнейшем Божьем благословении опеки Мати Божией для семьи Садовских и Жук. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебе, Боже, учени, как мы не переставали узносить от Тебя молитвы и учились распознавать Твою волю праз Христа, Пана нашего. Номер 21. Молитесь, как мою и вашу я отряду принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме отряду слуг Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а Отцам на корыстном и всему костелу святому. Всемогущий Боже, привидаете, а мы Тебе складаем за того, что дякуешь Твоей щедрости отримали, нехай празднот Твоей ласки, когда ахвяра светить наше земное житё, и приведи нас до радости вечной, раз Христа Пана нашего. Аминь. А Пан с вами. И с Духом Твоим. Укору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Бога,
как мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойче, всемогутный вечный Боже, раз Христа Пана нашего, Бою злитости до грешного человечества народился с Панны Марии, раз свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое с мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому з ангелами, архангелами, с усими святыми мы обещаем Твою хвалу, разом с ними услыхающий. Святый, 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 а Богу всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, Осанна на вышиях, Осанна на вышиях, Осанна на вышиях. Благословенный Твой имя Пана, благословенный Твой имя Пана, Осанна на вышиях, Осанна на вышиях, Осанна на вышиях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемогутный Божа. Освяти гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім учням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, padał swoim uczniom, кажучи: «Bjarujcie i pijcie z jego usie, bo гэта jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта великая таямница веры. Обещаем свет свой Пане Иисусу, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего преступления. Wspominając śmierci zmarłych powstania Twojego Syna, a kierując na Panie Twoje życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas wolnymi stajać перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Ciebie, как всех нас, принимающих тело Его Христа, Дух Святый собрал в одном. Памятай, Пане, про костел Твой вечерний по всем свете. Досконай Его любови, разом с Папом нашим, Львом 14, biskupом нашим Юзаном и всем духовенством. Памятай, как сам про братов и сестер наших, які послужил надею на воскрешение, и про всех, кто в ласке Твоей пришел с этого свету, и дозволил убачить святого обличия Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj nad усіми нами, как мы заслужили удел życie wiecznym, jedności z Najświętейшей Bogorодицей Panной Maryjnej, ze świętym Józefem i Abrahamem, ze świętymi apostolami,
святым архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословенным отцом Брониславом и всеми святыми, которые спрадлеку подавали Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, раз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Божа Ojca Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу Тебя и вечная. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искусство, а избавь нас от зла. Просим Тебя, Пане, звал нас от всего злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы всяко неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийшли звалцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно за Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечерню Божию. Аминь. Я не варты, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет обдарована душа моя. Номер 285. Нарекаешь,
Молимся. Пане наш Боже, мы приняли наисвятейший сакрамент, вечный успомин муки Твоего Сына. Ученикам этой дарья огонь выказанной Бог и восприял нашему избавлению, раз Христа Пана нашего. Amen. Неделя звичайний літургічний календар 29 липня во второк успомин Святой Матки, Марии и Лазара, 31 в четверг успомин Святого Игнация Лайолы, презвитера, 1 жнивня в пятницу успомин Святого Альфонса Марии Легора, мистика и доктора Костюла. Сегодня, после кожной святой мши, отбывается благословление транспортных сродков. Розпочинається місяць жнивень, у яким традиційно молимося в інтенції тверезості у наших сім'ях і нашій батьківщині. На этом тижні припадає перша п'ятниця місяця, день молитви до Найсвятейшого серця Ісуса, і субота, день молитви до Беззаганного серця Марії. Кожний день в нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса в Найсвятейшому сакраменті. Дякуємо за хвірування на будову святині, за спів і оправу літургічною, за прибирання каплиці і тим, хто дежурив, а так само тим, хто косив територію. Помолимося за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменини, ювілеї, хто чекає народив дітей, за наших дітей і молодь, які сьогодні розпочали свій відпочинок з Богом разом з сестрою Анною, з добродієм хвиродавців нашої парафії, так само обновить добродіє будівництва санктуарія Божої милосердності, так само за сім'ю Садовських і Жук, і кожного з нас заручаючи опеку Матці Божої, Твоєї обороні остаємося. Святая Богородица, у наших потребах не покажай молением нашим, и от всякой злой приходи выбавляй нас заусюды. Анна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добрый Боже, Ты зайцовской опекой клопочешься про свои створения. Выслухай наши просьбы и одари своих слугов здоровьем души и тела, как они могли выполнять свои обязанности и наприконцы земной перегрынки могли вернуться до Тебе. Просим о благословении тех, кто будет користаться этими транспортными сродками. Боже, Ты мощью Своего Слова створил свет и дал человеку владу над всеми створениями и силу удосконаливать свет поводле на меру Твоей воли. Благослови эти транспортные сродки, які з'являються плоном чоловічої мудрості і праці, які служили добру людей і їх праці і відпочинку. Про заступництво Святого Кришна одарить розважливості усіх, хто буде користатися ими. Нехай осторожно і безпечно проводять своє подорожжя і клопотаться про безпеку інших людей. Нехай у дорозі завжди їм сподорожничає Христос, який з тобою живе і благодарить.
на веки вечные. Примите Божие благословение, доброе, что вы идете, что вы приходите. Час летит, глядите, сам только 1 месяц лета. Кто тебе сказал, только 1 нет, аж еще 1 месяц лета. Треба скористаться этого часа, но когда мы такой перспективе будем користаться, а спочинку там потом, как мы набрали сил для выполнения своих обовязков. Пан с вами. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. После святой Евшикали, кто хотел еще воду, машину похляпать водой, это будет похляпать водой посвятить. Помолимся на святого Архангела Михаила, обоючи допеку його усіх водителів, які собрали безпечно сподорожничали. Святий Архангел Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, судрать спокуси і пастор Злого Духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекло шатана и інших злых духов, які нас благодушною спасибі. Номер 165. Раду славить я тебе, вывышать тебе, мой Пане, мою радость у тебе.